Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми будемо мандрувати у світ мудрих прислів. Проведемо з вами бесіду на тему «Шануй батька і неньку, буде тобі скрізь гладенько». Зверніть увагу на картину. Що ви бачите на картині? Чому маленьке лисеня так занепокоєно позирає на сонячний промінь? Як воно може захистити сон мами лисиці від сонячного проміння? У які ігри може грати лисеня, щоб не розбудити маму? Розкажіть, як ви оберігаєте сон своїх рідних – мами, тата, бабусі, дідуся? Як можна назвати цю картину? Запропонуйте кілька назв. А тепер, дітки, ми обговоримо питання, що означає щаслива родина. Це, наприклад, мама з татом не сваряться. У неділю родина завжди разом. Дітям усе купують. Завжди є гроші. Батько та мати влаштовують свята. А ви як думаєте? Всі будьте уважними. Давайте ми з вами проведемо ігрову праву. Як виявити любов до рідних людей? Якщо вам сподобається вираз, то плескайте в долоні. Погладити по обличчю. Обійняти. Допомогти на кухні. Сказати добрі слова. Жартома штовхатися. Притиснути до себе. Разом прибирати у квартирі. Не смітити. Домовлятися про спільні справи. Приготувати надзвичайний сюрприз. Нагадати про день народження бабусі, дідуся. Приготувати улюблену страву для мами, тата і навпаки. Приготуємося розгадувати загадку. Хто тебе так щиро любить, убирає і голубить, і кладе у постіль спати? Мати, правильно, дітки. Хто тебе узяв за руку і до школи по науку вів, щоб розуму навчати? Мати, молодці! А тепер ще разом повторюйте за мною цю загадку. Хто тебе так щиро любить? Убирає і голубить. І кладе у постіль спати. Мати, хто тебе узяв за руку і до школи по науку вів, щоб розуму навчати? Мати. І останнє завдання, дітки, послухайте дуже уважно прислів'я. Шануй батька твого і матір твою, і добре буде тобі на землі. Від теплого слова і лід розмерзає. Ви дуже сьогодні працювали гарно. Дякую вам. До побачення.